Через карантинні заходи, які стримують розповсюдження коронавірусу, донорів поменшало. Лікарі побоюються, запасів вистачить ненадовго, адже донорської крові потребують постійно. Существует множество ургентных ситуаций, когда нужна донорская кровь и ее компоненты. Это и роды, это и дорожно-транспортные происшествия. Ну, это просто люди болеют хроническими заболеваниями, которые обостряются в период весеннего периода. И такие больные, как онкологические, онкогематологические, которые требуют беспрерывного лечения, в том числе и компонентами крови. Зазвичай у середньому кров здають 100-120 донорів на день. Тепер їх у 5 разів менше. Пов'язано це із тим, що люди бояться підхопити коронавірус, вважають лікарі. Максим виявився сміливішим. Він є активним донором уже 5 років. Почав іще студентом. Каже, усвідомив, що здатен зробити щось корисне для суспільства, особливо зараз. Здесь, во-первых, все стерильно, при мне открывают все шприцы, все иглы, как бы я вижу это. Потом это все-таки медучреждение, как бы мы даже видим сейчас, вот все доктора в халатах, то есть защищены в масках, поэтому абсолютно не боюсь. И несмотря на тот же коронавирус, остаются люди, которые нуждаются в донорской крови, их меньше не становится, возможно, даже больше. Лікарі заспокоюють, у медичному закладі діє протиепідеміологічний режим. Маски та обробка рук антисептиками обов'язкові. Прийом донорів обмежили до десятка за раз. Измеряем температуру донора уже при самой регистрации донора. И у кого повышенная температура, мы сразу отводим от донорства. Более тщательно проводим опрос доноров, особенно тех людей, может быть, которые были в течение 14 последних дней где-то в туристических поездках и в местах, в которых есть вспышки коронавирусной инфекции. Ще одна причина зменшення потоку донорів – транспортні обмеження. Більшість просто фізично не може дістатися центрів збору крові. Щоб якось це владнати, фундація «Варто жити разом» із Donor.ua запустили проєкт «Таксі для донора». Послуга дає можливість донору замовити безкоштовне таксі до банку крові і назад додому. Для цього організатори запустили велику краундфандингову компанію. На меті зібрати 2 мільйони гривень, які вони витратять на таксі для донорів. Проєкт уже діє в Києві, Львові, Одесі, Харкові, Полтаві, Дніпрі і Запоріжжі. Незабаром долучать і решту міст України. Підтримати акцію можна за посиланнями, які ви бачите на ваших екранах. Щось подібне впровадили і самі медики станції у Дніпрі. Ми пропонуємо такі умови тим донорам, які йдуть по визову к нам, тобто для заготовки клеток крові, які наші активні донори. Ми пропонуємо свій транспорт для того, щоб доставити донора до місця здачі крові до нас і обратно до місця жительства. Ситуація поки не критична, запаси є, проте якщо карантинні обмеження посилять, нестача крові стане відчутною. Донорська кров потрібна завжди, тому приглашаємо, ми працюємо в штатному режимі, приглашаємо всіх бажаючих і неравнодушних поповнювати наші запаси компонентів крові, тому що ніхто із нас не застрахований, може бути завтра комусь із нас потрібна ця донорська кров.